Хмельницька школярка Катерина показує світловідбиваючу стрічку, яку вчепила на сумку. Це мені привезла бабушка з-за кордону і вирішила вчепити, ну, щоб для безпеки. Подруга Катерини Марта розповідає, як вона переходить дорогу ввечері, коли не працюють світлофори. Якщо немає світловідбивача, то можна включати фонарики на телефонах і переходити дорогу, щоб машини вас помітили. Тому що я, наприклад, вся в чорному і ходжу з фонариком, щоб мене замітили. На цьому перехресті працюють двоє регулювальників. Поки один подає сигнали на дорозі, інший допомагає пішоходам на тротуарі. На свідомість пішоходів і власні знання розраховує, розповів на дорозі хмельничанин Олег, який за кермом їздить більше 20 років. Пішоходи вже навчилися бликати фонариками, телефонами, тоді видно, але в основному то тяжко видно, але треба триматись дистанцію, швидкість тримати дистанцію і все буде нормально. Хмельничанин Олег Ровінець чіпляє на одяг світловідбиваючі стрічки власного виробництва і показує, як вони працюють у темряві. Ідею створювати такі деталі, розповів Олег Ровінець, привіз із подорожі Європою. Подав ідею батькам в класі, що давайте ми відшиємо на весь клас. Батьки підтримали. У нас виявилась в класі мама, яка займається рукоділлям. Вона пошила, ми роздали діткам, дітки його використовують. Тепер світловідбиваючі стрічки Олег Ровінець продає через соцмережі, а виручені кошти направляє на потребу українських воїнів. Паралельно я займається збором коштів для автомобіля для 19-го окремого стрілецького батальйону ЗСУ. Це наші хмельничани, які зараз на сході України борються з окупантами. Всі кошти від реалізації стрічок долучаються до збору на цей автомобіль. Чіпляти світловідбиваючі елементи або вмикати ліхтарик у темну пору доби. Такі головні поради дає пішоходам інспектор батальйону управління патрульної поліції в Хмельницькій області Артур Загородний і нагадує всім учасникам дорожнього руху три головні сигнали регулювальника. Перший із яких – це коли руки розставлені в сторону або опущені вниз по швах, також коли права рука знаходиться перед регулювальником. Це означає, що транспортні засоби, які знаходяться по обі сторони від права і зліва, мають право їхати прямо та праворуч. Пішоходи на даний сигнал мають право переходити перед грудьми і за спиною. Другий основний сигнал – це коли права рука піднята вперед. Це означає, що транспортні засоби, які знаходяться ліворуч, мають право їхати в будь-якому напрямку, коли даний сигнал пішоходи мають переходити лише за спиною регулювальника. Третій сигнал – піднята вгору рука – означає увага і забороняє рухатися транспорту і пішоходам. За словами начальника відділу розшуку і опрацювання матеріалів ДТП управління патрульної поліції в області Ігоря Лежнюка, регулює дорожній рух поліцейський чи світлофор, не впливає на кількість дорожньо-транспортних пригод. Якщо звернути саму статистику дорожньо-транспортних пригод до того періоду, як вимикали світлофори, як почали вимикати світлофори, то вона не змінилась, оскільки це не є наслідком дорожньо-транспортних пригод. Оскільки більшість водіїв, якщо навіть не знають сигналів регулювальника, то вони переконуються, що можуть безпечно переїхати, після чого здійснюють переїзд. Ярослава Антошевська, Світлана Крентовська, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.